Першими святкувати День державного прапора розпочали прикордонники. Цього року відзначення вперше відбулося без курсантів. На плацу лише офіцерський склад академії. Долучили до святкування лише 4 відмінників навчання, котрі підіймали національний стяг. Відчуваємо духовне піднесення, гордість за нашу академію. Обирають, звичайно, тих, хто відмінно навчається, гарно себе показує. Є зразком військової дисципліни. За словами істориків, український прапор, який ми зараз звикли бачити, вперше з'явився в далекому 1410 році. Він супроводжував українців до сьогодення під час протистоянь нашого народу. В 1918 році навесні українські війська вийшли на державний кордон на сході України, звільнили Донбас. І саме на державному кордоні встановили український прапор синьо-жовтий, а також прикордонні знаки, які були пофарбовані у сині та жовті прапори. Привітав особовий склад ректор академії. Він запевнив, заклад в подальшому буде покращувати якість навчання та умови праці для військовослужбовців. Мужність, самовідданість та патріотизм прикордонників у захисті нашої батьківщини є прикладом вірності, присязі та незламної волі до свободи. Для нас незмінним є завдання покращення умов служби, соціального захисту особового складу. Максим Посполіта, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТВ8.